приходить свято. На столі всього багато. Усі рідні за столом, гарно бути нам гуртом. Я усіх поздравляю, щастя світлого бажаю. І дорослим, і малим світ хай буде золотим. З найкращими вітаннями, Новак Анна. Новий рік, лиш достаток на полі, щоб добра в житті велося, все мріяно збулося. З Новим роком! З Новим роком, з новим щастям, хай завжди в очах іскряться усміх, радість і кохання, хай здійсняться всі бажання. Вітаю вас з Новим роком! Поза тином, поза хатою білі сіються сніжки. Буде хата вологатою, буде тин самі ріжки. Бо метечий кучугуриться, білі вихори зніма. Та й ніхто із нас не журиться. Здрастуй, зимонько, зима! Наче пісні голосистої, що злітає над саньми. Ждали ми зими врочистої, срібнобрової зими. З Новим роком, Україно! З Новим роком, щастя, здоров'я!